Історія маленької людини під час великих потрясінь. У Чернівцях у театрі «Ляльок» відбудеться прем'єра вистави для дорослих «Пригоди бравого вояка Швейка». Детальніше про те, що підготували для глядачів, розповідаємо уже за мить. Убили нашого Фердінанда! Це котрого? Того, що служить у аптекарському магазині «Груші»? Маленька людина на війні. Класичний сюжет Ярослава Гашика заграв новими кольорами. До Дня міста у Чернівецькому академічному обласному театрі «Ляльок» підготували прем'єру вистави для дорослих «Пригоди бравого вояка Швейка». З основу взяли сатиричний роман чеського письменника, головний герой якого потрапляв у різноманітні ситуації напередодні та під час Першої світової війни. Вистава розрахована на старший шкільний вік. Шкільна програма, вони вчаться 10-11 клас Гашика і для дорослого глядача. Сюжет дуже простий. Почалася Перша світова війна і бравий солдат Швейк йде добровольцем на фронт. Ярослав Гашик не дописав цю історію, вона не дописана книга. Сам цей сюжет обрали для того, аби показати, що кожен український військовий, який захищає нашу державу, робить неоціненний внесок у перемогу над ворогом. Ми намагалися робити виставу про маленьку людину під час великих потрясінь. Зараз дуже багато маленьких людей захищають нашу Україну. І це дуже співзвучно зараз. Історія Першої світової війни і історія цієї Третьої світової війни. Частина акторів театру «Ляльок» зараз знаходиться на передовій та відвоює кожен сантиметр рідної землі. Прийшов наш актор Григорій Руденко-Краєвський, який зараз на передовій. Відпустку чергову приїхав. Тихенько зайшов, сів коло мене. 10 хвилин. Ми плакали до фіналу. Він з передової, з нуля. Я, який тут. Стара жінка штовхала попереця до лісу, на якому сидів чоловік у військовому кашлеті і розмахував вилку. На Петроград! На Москву! Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.